Ольго, тобі слово. Добрий вечір, Віто. Я почну з того, що у прес-центрі штабу антитерористичної операції повністю спростували слова президента Росії Володимира Путіна про оточення 6-8 тисяч українських військових біля Дебальцево. Наразі місто Дебальцево під контролем українських сил, але терористи не припиняють атаки і цілодобово обстрілюють як саме місто, так і навколишні села. За словами військових, найнебезпечніше зараз біля селища Логвиного. Це один із населених пунктів, який перебуває на автошляху між Дебальцевим і Артемів. Терористи не припиняють спроб взяти під контроль цю ділянку, аби таки спробувати утворити котел. І ось послухайте зараз, що здаля чути, що відбувається у Логвиному. Ми можемо повністю підтвердити слова військових, оскільки самі сьогодні зранку поїхали в напрямку Дебальцевого. На жаль, приїхати далі селища Луганського нам не вдалося. Воно знаходиться перед Логвиновим, оскільки вже на крайньому блокпості нас попередили. У селищі Логвиновому продовжуються запеклі бої, але за останню добу в тому напрямку була відправлена сила селена української техніки. На наших очах ціла колона українського війська була відправлена в тому напрямку, тож про утворення котла поки і не може бути мови. Зараз цю ніч в основному всі збройні сили, всі сили кинуті на зачистку, тому що всі, хто може, вся яка техніка їде, всі там працюють по зачистці Логвиного і далі. Зараз в ці хвилини йде там повністю тяжеліший бой. Тут така місцевість, що тут і наші, і їхні. Перехресний вогонь. Да. Бачите, якщо що, в укритті. Ну і ще сьогодні на сході була цілий день прекрасна погода, цілий день світило сонце, і мені дуже важко підібрати слова, що відчуваєш, коли в такий день, в таку погоду над тобою шумить армада артилерії, і ще й згодом ти потім їдеш супроводжувати пораненого українського військового з Дебальцевого. Адже ми сьогодні поїхали і в Артемівську лікарню, куди привозять хлопців із Дебальцевського напрямку. Так, за словами лікарів, тільки за ранок четверга приїхало більше 10 поранених українських бійців, 9 з них у важкому стані. Їх повинні були направити на лікування до Харкова. Ми вже не стали відволікати лікарів, які займаються тим, що рятують життя українських хлопців. Ми поспілкувалися з капеланами, які допомагали вивозити українських поранених бійців з передової. От за їх словами, попри надлюдські умови, попри постійні цілодобові обстріли і наднапруження, українські хлопці міцно тримають свої позиції. Під Дебальцево зараз ситуація досить складна. Хлопцям важко, але вони тримаються. Оце головне. Хлопці тримаються, хлопці за Україну і будуть стояти до останнього. Втішні звістки приходять із Південного фронту, там полк і продихнути ворогові, але в свій час ворог отримає постійну підтримку із Росії. Так сьогодні стало відомо про те, що з-за російського кордону знову прийшла чергова партія важкого озброєння. Відомо про півсотні танків та десятки реактивних систем залпового вогню «Град» та «Смерчі».